Вашингтоні підписана угода між урядом України і урядом Сполучених Штатів Америки про отримання 1 мільярда доларів США допомоги. Також сьогодні Європейський Союз накінець-то юридично прийняв два рішення. Перше рішення про виділення 2 мільярдів доларів США макрофінансової допомоги, і друге рішення про відкриття ринків для українських товарів в односторонньому порядку, де фактично Україна отримує безмитне право ввезення своїх товарів на територію Європейського Союзу. І загалом це додатково для української економіки ще 500 мільйонів євро. Це з позитиву. Тепер, що стосується конституційного процесу. Не дивлячись на те, що урядом чітко заявлені основні засади, які уряд сповідує при реформі місцевого самоврядування, що урядом чітко заявлено про те, що ми захищали і будемо захищати права національних меншин, права російськомовного населення, права кожної території, кожного громадянина України. На жаль, ті терористи, які знаходяться сьогодні на сході України, вийшли не за права дончан, луганчан, харків'ян чи будь-якої іншої області. Вони вийшли тільки з однією метою – це розколоти країну і знищити українську державність. Саме тому наша політична позиція є незмінна. Ми звертаємось до всіх політичних сил з тим, щоб провести конституційну реформу, прийняти новий бюджетний кодекс, прийняти новий податковий кодекс, передати повноваження регіонам, передати регіонам фінансовий ресурс, передати регіонам важелі впливу на території, скоротити і зменшити вплив центрального апарату і центральної влади на місцеве самоврядування, дати можливість кожному громадянину України впливати як на центральну, так і на місцеву владу. Це те, з чим ми поїхали по Україні, в першу чергу на Схід. І тому ті політичні еліти, які представляють Східну Україну, сподіваюся, приймуть найактивнішу участь в процесі змін до Конституції, в процесі збереження України як єдиної унітарної і цілісної держави. Уряд готовий виконати всі рішення єдиного законодавчого і представницького органу влади, які будуть відображати інтереси українського народу.